Привіт! У нас урок української літератури. І в нас на уроці сьогодні ми будемо з вами знайомитися з творчістю Олега Буценя і прочитаємо одне з його оповідань. Але спершу давайте ми трішки дізнаємося щось про самого автора. Народився 4 березня 1923 року в місті Києві в сім'ї службовця. Його дитинство проходило в різних подорожах, в походах, веселих розвагах. Він захоплювався моделюванням літаків, робив радіоприймачі, також любив малювати, ну і, звісно, він дуже любив читати. Коли була радянсько-німецька війна, він воював на різних фронтах і також був нагороджений медалями. Після війни він працював вчителем української мови та літератури, а потім в одній дитячій редакції українського радіо у видавництві «Веселка». Олег Буцень ще з дитинства писав вірші, але постійні зустрічі з дитячою аудиторією його спонукали ще більше писати для дітей. Це були здебільшого оповідання і казки. Його оповідання та казки увійшли у книги «Зранку до вечора», «Не варто ображатись», «Так чи не так». Отже, і сьогодні ми прочитаємо одне з оповідань його, яке називається «Настуська-Вередуська». «Мамо, ти надовго?» – спитала Настуся. Підвівшись з подушки, «Надовго, доню, лежи, у мене сьогодні багато справ. А ти, Павлику, – звернулась вона до сина, – сідай за уроки, бо знову ж читання трійку принесеш». «Не принесу», – насупившись пробурмотів Павлик. І щось гірке, невимовно образливе стиснуло йому груди. Навіть не було бажання виправдовуватись. Звичайно, можна було б розказати, що трійку він одержав через Сашка, який весь час смикав його за курточку, коли він читав. «Та хіба ж мама почне слухати?» Якби то була перша трійка. Павлик пересунув чорнильницю на письмовому столику, поправив книжки і сів під перше голову рукою. Тим часом мама взяла сумку і вже з порога сказала: «І Настусю не кривдь. Лікар сказав, що їй треба кілька днів спокійно полежати. Якщо попросить чогось, не полінуйся, зроби». Сказала, так і пішла. Спершу Павлик взявся за арифметику, та не встиг він розв'язати кількох прикладів, як почувся голос Настусі. «Павлику, дай мені ляльку». «Ну й вредна ти ж, Настусько, хіба не чула, як мама сказала, щоб я за уроки сідав? Так я ж не заважаю, я тільки ляльку прошу». «Яку тобі?» – сердито перепитав Павлик. «Зою і торбинку з клаптиками». Павлик дістав з шафи торбинку, знайшов ляльку, віддав усе це сестрі і знову сів за уроки. Зробив усі письмові, а потім розгорнув книжку і почав читати вголос оповідання «Діти в гаю». Коли він скінчив, Настуся спитала: «Це вам задали читати?» «А вже ж», – відповів Павлик, складаючи книжки. Настуся на мить замислилась, а потім тихенько сказала: «Цікаве яке, почитай мені ще раз його». «Та я ж тільки начитав, а я ще хочу. Ти все зрозумів, а я ні». «Не буду читати, чула ж вже». «Ну, Павлику, будь ласка, а ці діти були погані?» «Ні, хороші». «То чому ж вони не схотіли вчитись і пішли до гаю?» — допитувалась цікава Настуся. «Все в тебе чому та чому?» — розізлився Павлик. «Були погані, а стали хороші. Ну гаразд, почитаю. Тільки не будь такою вредною». «Слухай», — Павлик зітхнув і почав знову читати. Він читав повільно, але вже не так зупинявся, як першого разу, адже слова були знайомі. І варто було тільки почати якесь речення, як у пам'яті воно оживало. І він читав немов іншою знайомою стежинкою. «Тож які були діти?» – спитав Павлик, скінчивши читати. «Хороші, хороші», –
відповіла задоволена Настуся. Нарешті зрозуміла, а я думав, що в мене така нетямуща сестра. Ні, я тямуща. Тільки покажи мені малюнки. Павлик дав сестрі книжку. Це струмок намальовано? Ні, море. Настуся здивовано підняла брову і запитально глянула на брата. Хіба таке море буває? Почитай, що тут написано. Показала вона худеньким пальчиком під малюнком. От причепилась, я ж тобі вже двічі читав. Павлику, ну прочитай. Ти справжня Настуська-Вередуська, скипів Павлик. Коли б ти не була хворою, я б тобі показав, як вередувати. А хіба я вередую? Вона скинула на нього блакитні очиці. Ти чув, що сказала мама? Щоб ти мене не кривдив. Ну, добре, стомлено відказав Павлик. Тільки це востаннє. Слухай. Він зручніше вмостився і почав ще раз читати. Чи оповідання дуже сподобалось Настусі, чи вона просто вередувала, але примусила Павлика читати знову і знову, аж поки не повернулась мама. І мама завжди така добра і лагідна. Цього разу навіть полаяла вередливу доньку, коли поскаржився Павлик. Наступного дня Павлик вихором вбіг до кімнати. «Мамо, 5! Щитання 5! Ось щоденник, подивись!» «Та заспокойся, вірю, це добре, дуже добре», – казала мама, радіючи разом з сином. І коли Павлик, не знаючи, куди себе подіти від радощів, побіг на вулицю до хлопців. Мама підійшла до Настусі, присіла на ліжку, погладила її по голівці і ласкаво спитала. «Ну, Вередо, як же це сталося?» А Настуся пригорнула до неї і тихенько сказала. «Я не навмисне, я більше не буду». Так, скажіть мені, будь ласка, таке, дивіться, коли я зачитувала вам, і там було сказано, що прибіг хлопчик і крикнув, «Мамо, 5, щитання 5, ось щоденник, подивись». Тут колись діти навчались по 5-бальній системі. Тобто їхнє колись 5, теперішнє наше може бути як і 10, 11, так і 12. Це для того, щоб ви зрозуміли, що тобто мама його не хвалила за те, що він отримав 5. Так, колись це була добра оцінка, а зараз ми знаємо, що ні. Отже, зараз на домашнє завдання ви повинні дати відповіді на запитання. Отже, перше питання таке. Чи сподобалася вам Настуся? І продовження до цього ж питання. Як ви гадаєте, чи була вона вредною? Тобто, ви пишете, даєте відповідь на перше питання, чи сподобалась вам Настуся? І як ви вважаєте, чи була вона вредною? Але ви не даєте відповідь так, ні, чи там так, так, ні, ні. А ви якщо написали так, пояснити чому. Написали ні, також пояснити. Наступне дайте відповідь на таке питання. Завдяки чому Павлик одержав хорошу оцінку? Добре. І третє питання. Ви маєте продовжити оповідання це. Написати ще десь, наприклад, там 5 речень, як ви думаєте, що могло відбуватися далі в цьому оповіданні? Отже, у вас є 2 питання, на які ви маєте дати відповідь. І третє питання – це є що? Так, це продовжити оповідання. Ви маєте десь 5 речень, щоб його продовжити. На сьогодні це все. Бувайте!